Крім того, що ми очистили наш організм, змінили спосіб життя, нам ще потрібно накормити наші клітинки всім-всім необхідним, бо наш організм наскільки мудро створений, да, Богом, що коли ми даємо організму все, що потрібно, він сам синтезує все, що нам не вистачає. Тобто це такий великий хімічний завод, який вчені вже вивчають і не можуть до кінця вивчити. І тому, якщо ми візьмемо, і часто мені кажуть, та я там гарно харчуюсь, кажу, будь ласка, сфотографуйте мені свої тарілки, що ви там да, снідаєте, обідаєте, вечеряєте. І коли кидають мені люди, особливо діткам, це дуже болюче питання, і в нас буде сьогодні ця тема за діток, імунітет дітей, то бачиш, що реально для клітин користі немає. Тобто ми можемо наповнити шлунок, та, якби та, наїлися, але клітинки наші голодні і вони знову хочуть щось їсти. Тому компанія NSP склала із натуральних речовин вітамінно-мінеральні комплекси, які ми можемо додавати до своєї їжі і не хвилюватися, що нам не вистачає якогось вітаміна чи мінерала. Це така знахідка, це така допомога нам, нутриціологам і людям, які хочуть себе добре почувати, що ти додаєш, да, одну таблеточку зранку, і ти впевнений, що в тебе все буде функціонувати так, як потрібно, так, як заплановано в нас в організмі. І є в нас два таких суперкомплекси, да, Mega Hell і другий так і називається суперкомплекс, які мають все, що потрібно в певних дозіровках. Mega Hell у нас ще й добре йде по серцево-судинній системі. Суперкомплекс рекомендую більше жінкам, в кого з ендокринною системою є питання. І ми таким чином закриваємо дефіцити у нашому харчуванні. І по діткам ми зараз теж послухаємо, що ми можемо додати до раціону наших діток для підняття імунітету.